ж, доброго ранку вам, повернулися в студію. Ще наче вчора пили каву по Віденській. Сьогодні їдемо в Париж, до Франції, да, в улюблене романтичне місто, Ваню. Адже сьогодні будемо готувати каву по-французьки. Валерій Самборський, експерт з кави, вже завітав до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. Рада вас бачити. Доброго ранку. Отож, сьогодні готуємо каву по-французьки. Розкажіть нам декілька слів, чим вона особлива, чим відрізняється від інших кав. Ну, вона отличається от разных других рецептов тем, что она более утонченная, более сладкая, ну, как и все французское, да. И ее принято пить с круассаном. Ну, традиционно, да. Поэтому для рецепта, для приготовления нам понадобится сегодня кофе. Мы берем кофе Купаша Тур кофе, ванилин или ванильный сахар и шоколад. Да, и сливка, конечно же. Поэтому, ну, для классического рецепта еще необходимо молоко. Так как у нас здесь нет немножко, ну, скажем так, условий для того, чтобы его подогреть. На счастье. Да, мы, ну, я, на счастье. Я не пью просто молоко, взагалі молочное, да? Не вживаю, тому це ну, счастье. Ну все, Ирина, сегодня ваш день все-таки, да? Все так. Да, понедельник. А я люблю молочко, люблю каву, ну, с молоком. Ну, каву пригощают, ну, мене. Да, угождать будем сегодня женщине, поэтому не и даст. Сегодня... У Ирины день задался. Да-да. Но вместо молока мы будем использовать сливку. О, це набагато краще. Да, сделаем ее следующим образом. Значит, сейчас мы пока что заправим нашу машинку. Поки ви готуєте, я хочу нагадати, що традиційно, що понеділка ми розігруємо мішечок кави від Туркофі, так, дуже смачно. Тому додзвонюйтесь до нас, телефон нашої студії 76-92-42, долучайтеся, будьте активними, відповідайте на запитання від Валерія і будете вдома насолоджуватися кавою. Рецептів ви вже знаєте безліч, і каву по-українськи, і по-віденськи, а зараз ще й по-французьки, тож будьте активними, ми чекаємо ваших дзвінок. Ця кава по-французьки, оці французи, чого вони тільки не вигадають? І м'ясо по-французьки, і там взагалі будь-які речі, але головне, що по-французьки. Ти взагалі, Ірочка, як ставишся, відносишся до Франції, до Парижу? Обожнюю. Ну, яка це жінка не полюбляє Францію, яка не чекає пропозиції під Ейфелевою вежею? Ой, ну сподіваємось, що в тебе так в житті і буде. А як от ви думаєте, круасани, це французьке блюдо чи ні? Ми думаємо, що так, але звучить, якщо... Назва вишукана, але тому я думаю, що це дійсно так воно є. Да. А знаєте, як переводиться з французького слова круасан? Ну кажіть вже. Не томіть. Ні, ні, ні. Але цікаво. Да. Слово круасан переводиться з французького крива звезда, то есть полумісяць. Ух ти. Ну, схоже, да? Да, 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 есть, ну, в данном случае это у нас уже такой промышленный круассан, да, немножко форму такую издалека напоминающую, но вкусный. Вот. А вообще, как бы с круассаном очень интересная история. Поделитесь, да? Да, есть. Как появились вообще круассаны? Их изобрели и первый раз изготовили не в Париже, не во Франции, а в Австрии, как ни странно, да. В 1683 году была осада Австрии. Как раз когда наш Юрий Франц Кульчицкий в этой битве и отличился, за что он потом получил 300 мешков кофе и, в общем-то, проложил путь в Европу кофейную. Вот. Турки очень долго не могли взять Австрию. И они решили поступить следующим образом. Сделать подкоп под стенами. То есть порядка 2-3 месяцев они уже осаждали город Вену. И они решили, не могли их никак победить, то есть они решили сделать подкоп под стеной и таким образом незаметно попасть в город и всех победить. Угу. Да. И вот есть история про гусей, которые спасли Рим, да, в свое время. Да. Вот точно такая же история про пекарей, которые спасли Австрию от Турции, ну, в данном случае Вену. То есть пекари, они просыпаются очень рано, да, ну, чтобы приготовить хлеб и уже людям его продать с утра. Соответственно, какой-то из пекарей проснулся для того, чтобы там, ну, приготовить свою выпечку и услышал какие-то странные звуки, которые раздавались под земли. И таким образом поднял тревогу и вот так вот обнаружили этих шпионов и пресекли спробу за завоевание. Да?
Вот. Боже мой, цікава така да. історія. І в честь этого, потом этой победы, тобто вони потом послали гонца в Польшу, з Польши прийшла подмога, тоді була Австро-Венгрія, да? Вот, імперія. І, в общем, таким образом вони відбилися від турків. І от в честь этой победы, даже так, немножко с насмешкой, австрійські пекарі придумали вот выпечь булочку в форме вот этого полумесяца, который на турецком флаге, да? И вот таким образом они как бы показывали, что вы нас не победили, мы вас, наоборот, победили, мы такие точно классные, будем да? знать, просто, да, за просто цю историю. А как круассан стал французским символом? Мы обов'язково дізнаємося після розмови з нашим щасливчиком, який дотелефонувався. Алло, доброго ранку. Алло. Назвіться, будь ласка. Добрий день, меня зовут Ирина. Ирина, якщо ви до нас телефонували, я так розумію, що ви полюбляєте каву. Конечно, і да. полюбляєте відповідати на запитання про неї. Угу. Ірочко, а ви куштували колись каву по-французьки? Чесно, ні. Перший раз вийшов. У вас є змога скуштувати, якщо ви виграєте мішечок каву від Валерія, якщо будете знати відповідь на запитання. Валерію, будь ласка, запитуйте. Угу. Ірина, вам сьогодні вопрос середньої сложності, але для внимательного нашого слушателя. Ага. От ми кожен понеділок готуємо національний кофе одної з там стран. А, по-моему, в позапрошлой передаче я здесь в студии готовил кофе по-украински, который называется «Тризуб». Вы мне можете назвать, из чего он состоит? Ой, извините, я не смотрела прошлую передачу. Хорошо, я вам попытаюсь подсказать. Это, конечно, не очень хорошо, что вы нас не смотрели. Теперь ты видишь нас, что ты ждешь. Но я могу вам подсказать. Вот, этот рецепт состоит из двух блюд. Вернее, из двух компонентов, которые напрямую ассоциируются с Украиной. Какое вот такое основное украинское, ну скажем так, символика, что производят в Украине? Пшеницу. Наверное. Я думала, скажет сало. Конечно. То, что... Ой, да, это не пшеница, и не, это не пшеница и не сало, да. Квас. Квас еще. Ну, а то, что с кофе можно, в кофе можно положить. Квас я с кофе не слышал. Какие все варианты? Паприку, молоко. Ну, молоко и французы молоко, можно попасть. Да, и французы, и немцы, и, в общем-то, да. Думайте, украинский. На букву М называется. Начинается. Буква М. Следующая буква Ё и третья Д. А, мёд. Уши, с мёдом не пробовала. Очень вкусно, думаю. Це була кава з медом. Да, этот наш украинский рецепт, он состоит из базовых компонентов. Это мёд, лимончик, апельсинчик и красный перец, который вставляется сверху. То есть очень интересная подача, очень интересный рецепт. Вам советую, прошу, рекомендую смотреть наши передачи в следующий раз. Более внимательно. Я буду смотреть и пробовать. Да, очень вкусно, так что сказали. Ви скажете. Да, вам вирішувати, тому що... Ну, майже відгадала, говорила, пропонувала. Да, ну, ви довго старались. Я надеюсь, что в следующий раз вы уже будете и нас смотреть, и друзьям рекомендовать. Поэтому мы вас наградим. Спасибо вам за звонок. Залишайтеся, вам розкажуть, як ви можете забрати каву. Ну, а ми продовжимо. Повертаємося все ж таки до Парижу, до Франції. Да. І так, кофе ми вже базу нашу приготовили. Он у нас уже з сахаром. Тепер нам потрібно зробити следующие маніпуляції. Берем дві щепотки ванілина. Я рекомендую ванілин, щоб життя була ароматнее і вкуснее. Угу. Нам этого не хватає, да? Да, це точно. І зверху сливками. Это все дело украшаем. Цирюшки. Угу. И снова я бы знала, что... Ну, в данном случае, я думаю, у вас получится и без гаджета. Да. Итак, а теперь берем финальный штрих, посыпаем это все шоколадом. Так пахнет ванильный шоколадный аромат. Я аж звідси відчуваю цей запах. Вот как должен выглядеть настоящий кофе по-французски. Пожалуйста, можем показать сверху его? Да, ну, зараз покажуть. Треба якось допомогти показати нашим операторам зверху. Подивіться, яка да. краса. Боже, це неймовірно просто. Да. Ну,
А вы, Ирина, как? Ирочка, чашечка одна, тому куштуй, куштуй. У нас уже штатный дегустатор. Ой, боже, як я люблю понеділок, я не втомлююсь про це говорити. Ну, ось що? Так тобі і круасанчик, і кава зранку, просто все для тебе, Ірочка. Дуже смачно. Я так дуже піднівела передачу. Да? Угу. Ну, ви, як я з утра, пусть весь мир подождет. 100%, але наші глядачі чекати не будуть. Ми повернемося після сюжету, адже у нас ще є сюжет. Ми зараз почали серію сюжетів про каву по-європейськи, тому зараз пропоную переглянути і повертаємось до студії. В Європу кава потрапила завдяки всюди сущим венеціанським купцям в 1615 році. Ароматний напій привернув увагу знаті. Проте були і ті, хто сприймав його в штики. Однак некоторые государственные мужи почувствовали неопределенную угрозу и посоветовали папе Клименту VIII объявить кофе нечистым. Однако всего лишь одного глотка чудесного напитка хватило папе Клименту VIII для того, чтобы не предавать анафеме кофе и объявить его благословенным для употребления христианами. Кава по-французски. Зрозумілий Париж запізнився на 20 років. Перший кавовий будинок тут відкрився лише в 1672 році. І майже відразу забили на сполох торговці вином. Їхні прибутки помітно впали. І тут в ход пішов чорний піар. Гильдия винодельцев заплатила местному духовенству за то, чтобы они признали кофе сажей, разведенной водой, и предала публичной анафеме. Однако это не помогло, и аромат кофейных зерен пленил сердца французов. Даже сам король Людовик XV варил кофе собственными руками. Практичні німці підійшли до сприйняття нової європейської моди не поспішаючи. Спочатку наслухалися розповідей про чудовий напій в Європі. Потім спробували, порахували і швидко зметикували, що продаж кави – справа прибуткова. Німецький кофейний бізнес розвивався настільки успішно, що століттям позже король Фрідріх об'явив державну монополію на производство і обжарку кофейних зерен. І навіть ввів спеціальну должность – кофейний винюхівач. Чи треба говорити, що служба ця була небезпечна? Мало того, що нюхачі нерідко отримували серйозні каліцтва від особливо злісних порушників, після роботи бідолахи не могли як слід відпочити. Ні пива випити, ні тютюну покурити. Нічого здатного порушити тонкий нюх державного нюхача. Нюхачі ходили по вулицям і спеціально винюхували міста, де могли нелегально производити кофе. Появі кав'ярень у Відні сприяли турки, які взяли в облогу місто в кінці 17 століття. Облога не увінчалася успіхом, а австрійці отримали багатство на століття. Существует одна легенда, что в 1686 году в доме, который был подарен Кульчицкому после Венско-Турецкой войны, и он там открыл первую в Европе кофейню, которая называлась «Под голубой бутылкой». Сьогодні виробництво кави – гігантська галузь, в роботі якої зайняті понад 20 мільйонів чоловік по всьому світу. Цей цінний товар займає друге місце після нафти на міжнародних ринкових торгах. В одній тільки Бразилії близько 5 мільйонів чоловік займаються вирощуванням та збиранням врожаю з більш ніж 3 мільярдів кавових дерев. Ой, а ми з Ванею вже насолоджуємося, наприклад, я допиваю свою чашку. А я тільки почав пити, дійсно, кава просто неймовірна. Але ми все-таки зупинилися на тому, що ви хотіли нам розповісти про круасанчики, Валерій. Так, так все-таки, як же ж круасан став символом не Австрії, а Франції? Франції, так, яким чином взагалі, давайте дізнаємось. Ну, це случилось следующим образом. В 1770 году австрийская принцесса Мария Антуанетта выходила замуж за французского короля Людовика XVI. И вот в честь этого события австрийские пекари выпекли очень-очень много булочек вот в форме уже такого правильного полумесяца, опять же, в честь этой великой победы. Ну и в тот момент уже круассан был достаточно знаменит и популярен в Австрии. И вот французы, они чем-то похожи на американцев, они все хорошее сразу же сделают своим национальным символом. И вот таким образом, конечно, у него уже там немножко рецепт усовершенствовали, он стал таким более
воздушным, его стали наполнять всякими наполнениями, как у нас в данном случае здесь шоколадный и ванильный, вот, и с вареньем всяким разным, разнообразным. Вот, поэтому вот таким вот интересным образом круассан, который переводится как кривая звезда, то есть турецкий символ, был сначала насмешкой над Турцией, а потом стал символом Франции. Вот такая вот история. Дійсно. Скільки ми дізнались, да? І рецепт, і історію, дуже пізнавально. Дякуємо, Валерію. Ми ще будемо продовжувати смакувати нашу каву, а вам дякую, що можу виокремити, що це один із найліпших рецептів. Сподіваємося, що надалі буде ще смачніше і цікавіше. Ну що ж, ми продовжимо. Валерій Самборський, експерт з кави, був цього ранку.